Марія Круль із Польщі, мати дитини з особливими потребами. Тому з власного досвіду знає про проблеми, із якими зустрічаються такі діти і їхні батьки. За фахом жінка медик і вже декілька років є керівником товариства «Крок за кроком» у місті Замостя. Дивимося на дитину, її проблеми, всі функціональні нефункціональності, і тоді у всіх її проблемах допомагаємо безкоштовно. І об'єднуємо в одному місці освіту, реабілітацію і соціальну підтримку. До закладів довозимо дітей і назад їх повертаємо, і повністю весь комплекс заходів надаємо все. Тобто дитина отримує повністю все комплексно і безкоштовно. Тепер того, що напрацювали за роки, поляки готові навчати інших. На Тернопільщину приїхали, аби поділитися досвідом із тутешніми колегами. Вчора я мала зустріч з мамами дітей з особливими потребами із Кременця. У їхніх очах був такий розпач від того, у яких ситуаціях вони сьогодні знаходяться. Вони розповідали, як їм тяжко без допомоги, соціальних закладів, без школи. Найперше, що є різницею між тим, що і в Польщі, і в Україні, це те, що провідні країни світу, вони мають інтегрований підхід до роботи з дітками з особливими потребами, тобто охорона здоров'я, освіта і соціальний захист одночасно працюють з дитиною, не розділяючи дитинку фактично на різні заклади. От фактично це те, що ми вчимося в поляків, і це те, що нам треба робити для того, щоб ми могли якнайефективніше надати допомогу нашим дітям. Щоб змінити ситуацію, в рамках проекту «Рівним кроком» організовують також навчання в Польщі для осіб із обласних закладів реабілітації. І зараз на теперішній момент далі продовжується навчання наших людей з особливими потребами, бо на цьому етапі це вже групи дорослих осіб, які поїхали вчитися безпосередньо в Польщі, гри в бочу. Це є олімпійський вид спорту, параолімпійський вид спорту. Перші підсумки польсько-української співпраці планують підвести вже в кінці цього року.